Ірина Станіславівна, доброго дня. Це бібліотека для НОСРА турбує. Сьогоднішнього дня ми працюємо, можете підходити та міняти книжки. Дякую, до побачення. Так, з самого ранку співробітники бібліотеки для юнацтва сповіщають своїх читачів про відновлення роботи закладу для відвідувачів. У бібліотеці запрацював відділ абонементу, де читачі можуть отримати чи повернути літературу. Дізналася про це і Ірина Астаф'єва. Я сьогодні здала книжки, щось нема настрою, щось брати новеньке, вже не читалось. Я люблю сюди дуже приходити. Я тут давно не була, я скучила, на карантині дуже сумно, тому чому б не відвідати улюблену бібліотеку? Прийшла повернути літературу сьогодні і Ольга Гліва. Дівчина каже, вже 3 роки відвідує бібліотеку для юнацтва, тому дуже зраділа, що установа відкрилася. Я часто тут беру книжки, тому що я майже завжди знаходжу необхідну мені тут літературу. Від сучасних до класиків і фантастику дуже люблю читати, тут дуже багато. Прийшла повернути книгу, яку вже давно мала повернути, так чекала відкриття бібліотеки. От. І я дуже рада, тому що тут дуже приємно приходити і брати потрібну літературу, і багато заходів тут відбувається різних. Повернуті книжки продезінфікувати неможливо, каже виконуюча обов'язки директора комунального закладу Запорізька обласна бібліотека для юнацтва Вікторія Писанець. Тому їх на 2 тижні помістять в окреме приміщення на карантин. В установу наразі читачі можуть заходити лише в масках. Брати книги дозволяється у пальчатках. Користувачі приходять, обмінюють книги, отримують платні послуги. Тобто прийшли, пішли. Платна послуга. Серокопіювання, сканування, електронний запис. Ми ще придбали для наших користувачів одноразові рукавички. Ми вирішили дозволити користувачам вибирати книги у фонді, тому передбачили, щоб користувачі були в рукавичках. Є антисептик також. У нас є засіб індивідуальний, який можна використати працівникам бібліотеки. Це є він ще на початку карантину куплений. Електронний термометр. А ось для того, щоб зробити скринінг безконтактний, у нас поки що цього немає, тому що було складно його придбати. Працівники бібліотеки також забезпечені всіма засобами індивідуального захисту. Дивіться, оце такий шолом, чи як, я не знаю, як його ще там назвати, який захищає очі. Звичайно, маски. І, звичайно, я зараз без перчаток, бо я зараз там працюю, внутрішню якусь роботу роблю, а, звичайно, як ми сидимо на обслуговуванні, то ми, звичайно, ще сидимо в перчатках. Захисна плівка перед кафедрою. Це щоб якось ще відділити. До завершення карантину в бібліотеці масові заходи не проводитимуть. До читальної зали відвідувачів не пускатимуть. У відділі абонементу обласної універсальної наукової бібліотеки сьогодні також відновили обслуговування користувачів. Людей по 2-3 пускають лише на 1-й поверх. За перші 2 години прийшло вже 64 людини. Хтось здавав книги, хтось брав. Особливо це були люди літні, їм дуже не вистачає бібліотеки, проте багато студентів, яким треба підписати опітні листи або ще щось зробити, науковці. Працівники бібліотеки забезпечені засобами індивідуального захисту – масками, пальчатками, антисептиками, каже Дмитро Коцило. Відвідувачам видають пальчатки. Без масок у бібліотеку не пускають. Температурного скринінгу у бібліотеці не проводять. Ще не встигли закупити термометр, каже Дмитро Коцило. За читачами скучала. Я працівник відділу абонемента. Взагалі тільки, мабуть, наш відділ приходить, тому ми видаємо книжки на руки. А інші відділи таких функцій не виконують. Всю принесену читачами літературу, за словами бібліотекарів, зберігатимуть у коробках в актовій залі задля карантину. Зараз почав їздити до Запоріжжя, щоб закінчити навчання, потрібно було взяти всі підписи на обхідний лист. Я зараз на 4-му курсі вже завершую навчання. І брав книжки для навчання. Відтепер обласна універсальна наукова бібліотека працюватиме з 10 до 18 години і лише у будні дні. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.